Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Він очолив юніорську збірну України з регбі, привів її до перемоги на чемпіонаті Європи і став найкращим гравцем у складі національної команди. Усе це про нашого сьогоднішнього гостя Вадима Сівака. Вітаємо вас. Доброго дня, Ярослава. Доброго дня. Вадиме, розкажіть нам, чи очікували, що саме цього року отримаєте титул чемпіона Європи? Сказати чесно, мріяв про це всі свої роки, які займаюся спортом, такі регбі. Я думаю, що я взагалі не очікував, що буду чемпіоном Європи після цього турніру. До цього ви також були капітаном команди, завдяки чому отримали таке звання, ну, так, таке місце почесне. Дивіться, капітан команди вибирається в останній день тренувального збору, на якому ми готувалися до цього чемпіонату Європи. Та анонімним голосуванням хлопці вибрали мене. У вас було таке таємне голосування, так? Не сказати, що таємне, але все ж таки анонімне. Було приємне чи зросла відповідальність? Звичайно, приємно було в першу чергу, а відповідальність саме вища. Тому що потрібно знати розпорядок наших ігор, готувати команду, наприклад, до розминки, проводити цю розминку перед кожною грою. Перед кожною грою вона має бути різна, десь насищена, десь трошки така, знаєте, сповільнена. Тобто, треба знати, як коли правильно так організувати тренування. Звичайно, щоб хлопці були в тонусі та не перевтомити їх перед кожною грою. Тобто ви були ще як і тренер, так? Знали ці нюанси? Не тренер, але все-таки на мене була велика відповідальність. Завдяки чому вдалося поїхати на чемпіонат Європи, яким був відбір? Відбір складався в два етапи. На жаль, на перший етап я не поїхав, я захворів. А на другий етап мені вдалося поїхати. Він проводився в місті Ужгород. Це були тренувальні збори. На зборах було присутньо близько 15 чоловік з різних областей України. Переважно хлопці були з Одеси, також з Івано-Франківська, з Хмельницької області, це я, та з Київської області. Тобто такий у вас склад команди, так, вийшов? І вийшов склад команди трошки інший, тому що хлопець з Івано-Франківська не поїхав на цей чемпіонат Європи, він не пройшов відбір, а я пройшов цей відбір, того і попав. Взагалі, чи одразу знайшли спільну мову в команді? Ну, знаєте, я з хлопцями з цими знайомий вже давно, ми не один турнір разом вже відіграли, де програвали, де вигравали, тому ми з ними знаємося вже досить добре та і спільну мову знаходимо. Так, і давайте отже пригадаємо цей чемпіонат Європи, скільки у вас там було ігор, звідки були суперники. Який суперник запам'ятався найбільше і чим саме? Ну, розпочнемо з самого першого. Першим нашим суперником була збірна Болгарії. Збірна Болгарії не самий сильний суперник, ми на них, звичайно, готувалися, але не так відповідально, як, наприклад, на Швецію. Зіграли першу гру ми з Болгарією, не пам'ятаю рахунок, приблизно 52-0 приблизно. Ви виграли, так? Так, ми виграли. Тренер, коли зрозумів, що ми вже ведемо гру і повністю нею розпоряджаємось, почав робити заміни. Вийшли всі хлопці, всі пограли, всі спробували, що таке чемпіонат Європи. Де і на цьому перша гра закінчилась. Другою грою наш суперник був збірна Словакії. Ми на неї готувалися трошки відповідальніше, але все ж таки знали, що виграємо. І ми таки виграли з таким же рахунком їх. Але саме більше в цей день ми готувалися на ігру збірної Швеції. Звірна Чому Швеції. Саме з нею? Тому що збірна Швеції в минулому році була фіналістом чемпіонату Європи. Вона в фіналі програла збірній Литві, але там взагалі в 5 очок – це одна спроба в регбі. Це дуже мало, це, знаєте, як один гол в футболі. Тому ми знали, що вони фаворити, заздалегідь до них готувалися. Ще на зборах в Ужгороді тренер нам давав настанови, якісь спеціальні елементи, щоб можна було щось їм зробити. Тобто попередньо вивчали суперників, знали, так? Звичайно, наш тренер попередньо вивчав суперників і з минулого року, і слідкував за їхніми якимись турнірами, на які вони їздили. Трошки вивчав і особисто вивчав, і командно вивчав гравців. І того до цієї гри ми готувалися найбільше. І ми виходили на цю гру, знаючи, якщо ми виграємо цю гру, в більшості, тому ми можемо претендувати на якісь місця на чемпіонаті Європи. Розпочалося для нас це дуже-дуже погано, тому що ми програвали спочатку 7-0, потім 14-0, потім зрівняли рахунок 14-7. І потім знов Швеція занесла спробу, і 17-7 був рахунок першого тайму. Який тоді був настрій у гравців?
Після першого тайму в перериві, коли нам тренер давав настанови, що робити, мені здається, ніхто вже тренера не слухав, всі були трошки в собі, знаєте, коли ти програєш, це трошки інші відчуття, ти думаєш зовсім про друге, а не про те, що треба думати. Але, як не дивно, ми зібралися, трошки послухали тренера, трошки я вніс якісь корективи, хлопці між собою поспілкувалися, та слава Богу, ми довели цей матч до нашої перемоги. Виграли, ми так? Ми виграли 21-17, так. Всього лише в 5 очків виграли, але виграли. Перемога була за нами. Це було показово, тому що сильний суперник, так? На нього так, ви найбільше чекали. Так, суперник був дуже сильний, але все-таки в другому таймі психологічно, я вважаю, ми були набагато сильніші, домінували на полі, та того і перемога за нами. Коли стало зрозуміло, що ви чемпіони, які тоді були емоції? Ну, знаєте, зрозуміло стало, що ми чемпіони після самого ж таки фіналу, але до фіналу ще було потрібно дійти. Грою з Швецією так і закінчився наш перший ігровий день. Ми пішли по номерам, вечеряли, відпочивали, хтось ходив на масаж, хтось ходив на різні відновлювальні процедури. Та почався другий день грою з Монако. Це був чвертьфінал. Да, це був чвертьфінал з грою з Монако. Так само ми виходили дуже налаштовані, але знаєте, вже була певна втомленість і в мене, і в хлопців, ну і всієї команди. Насичений був перший змагальний день. Звичайно, через це. На останній грі проти Швеції ми дуже сильно виснажились і взагалі, знаєте. Але слава Богу, що ніхто з хлопців не отримав ніякі травми. Ну, мікротравми вони в регбі завжди бувають, але серйозно такого нічого. Тому другий день ми почали грою з Монако. Ну, ми там зразу почали активно вести боротьбу, та перший тайм закінчився з рахунком 28-0. В перериві ми, знаєте, вже трошки повірили в свої сили. Тренер зробив декілька замін, трошки розслабились, сказати чесно. Та другий тайм закінчився з перемоги взагалі Монако 0-5, але загальний рахунок був 28-5. Трошки після цієї гри з Монако, знаєте, настрій був трошки не такий, який він мав бути. Незрозумілий, так? Так, так, так. Я трошки, даже сказати чесно, був злий. Я як капітан, знаєте, я несу відповідальність за гру своєї команди. І знали ми наступного суперника. В полуфіналі це мала стати збірна Данії. Вона виграла в збірній Швейцарії і вийшла на нас. І, знаєте, ще до турніру ми зготовились і на Швецію, і на Данію, і на Швейцарію, і на Латвію. Тому що це є сильні суперники, ми знали, що з ними, якщо ми претендуємо на якісь високі місця, ми маємо з ними зустрітися і, звичайно, їх виграти. Так же саме, почали ми з ними гру, програючи 5-0. Знову? Спочатку знову, така поразка, так? Да, нам це вже знайомо, та слава Богу, психологічно ми перебороли, ну, в саму першу чергу себе, перебороли суперника, та перший тайм закінчився з рахунком 14-7, вже на нашу користь. І так що саме ми в перериві поспілкувалися, знаєте, поговорили між собою, трошки заспокоїлись, відновились, віддихались в першу чергу. І набралися сил. Набралися сил, так. Да. І довели вже справу до логічного завершення та виграли в збірної Данії, здається, 28-7. 28-5. Та вже ми знали, що нам очікувати у фіналі, тому що Швеція зіграла свій матч раніше. Ми вже знали. Знаєте, знали, хто проти кого буде грати, що вони будуть робити. Ну, не досконало знали, але все ж таки ми знали, що від них очікувати, так як з ними вже зустрічалися днем раніше. Знали, хто на що здатний, так? Так, так. І, знаєте, перед фіналом команді був дуже сильний настрій. Тобто всі веселилися, сміялися, але в першу чергу не так сміялися, що розстраювалися, а так, все в міру. Ми відпочивали, так як наш матч був останнім. Матч за перше місце, він грається завжди останнім. Спочатку йде за 11, за 9, ну і так далі. Всі команди вже пішли на трибуну, вже всі відіграли, передягнулися, помилися, чекали нас на трибунах, чекали самого головного матчу, так як погода була, знаєте, така собі, скажімо так. Йшов, не дуже гарно, так? Так, так, так. Весь день другого дня змагань йшов дощ. Йшов дощ, слава Богу. Ну, в нас були палатки, ми не мокли, звичайно ж. Але поле було слизьке. Поле було дуже слизьке, знаєте, трошки було в болоті, так як на цьому полі було відіграно за 2 дні безмежну кількість ігор. Так, знаєте, це ж регбі. І трошки поле був такий собі не в кращому гаплик, стані, можна так сказати, так. Та пішли розминатися десь за хвилин 15 до гри.
Весь день в нас грала музика, знаєте, в нас була своя колонка, ми всі слухали, насолоджувались, так собі. Налаштовувалися, так? Так само ми придягнулися, трошки порозминалися та пішли шикуватись на гру. Перед фіналом завжди грається гімн збірних, гімн збірної Швеції грав перший, а наш гімн був другий. Заспівали ми його, знаєте, можна сказати, на трієчку, тому трошки спішили, трошки там десь трохи не так, але ми його співали, кожен гравець нашої команди співав його, знаєте, він хотів виграти, показати навіть гімном свій настрій на цю гру, що він хоче вийти з неї переможцем, ну так як і я. Так і от, почалась гра. Точно так же само, як всі три ігри перед цим. Ми 5-0 почали програвати Швеції. Після цієї спроби я, чесно сказати, думав, що от якщо ще одна спроба, зараз думаю 10-0 – все. Знаєте, це психологічно це дуже важко перебороти себе, і щоб кожен хлопець переборов себе і команду, знаєте, бути командою одною. Слава Богу, команда, ми з цим справились. Перебороли себе і почали вести в рахунку. Це було, знаєте, як сказати, це був самий важкий матч, напевно, що все давалося дуже тяжко, не було взагалі ніякої легкості. Шведи також, вони ж хотіли виграти, так як вони в минулому році були фіналістами, вони в цьому році вже не хотіли бути фіналістами, хотіли бути чемпіонами. Але показала гра, що чемпіонами більше хотіли бути ми все-таки. Отже, маєте титул чемпіона Європи. Яке наступне завдання? Ну, знаєте, завжди приємно бути чемпіоном Європи та взагалі, ну, хоч якимось чемпіоном. Завдання, знаєте, показувати стабільну гру, бути визваним в національну збірну України, а там вже подивимося. Знаєте, бо регбі – це не індивідуальний вид спорту, тут від мене залежить декілька відсотків, не 100%. Від моєї готовності, а тільки декілька. Тому потрібно, щоб завойовувати якісь досягнення, щоб вся команда цього хотіла і була підготовлена. Коли починали займатися регбі, скільки років ви вже в регбі? В регбі я вже, здається, 5-й рік. Я точно цього не пам'ятаю. Коли я почав займатися, воно якось, знаєте, я до цього не ставився серйозно, воно от само, так, як говориться, по самотьоку в лапках пішло. Ну, 5-й рік вже взагалі в регбі. Вже маєте такий результат, так? У нас є кілька фрагментів ігор з вашої участі. Давайте подивимося, як ви поводите себе на полі. Давайте, мені цікаво подивитися на себе. І попросимо вивести нам відео на екран. Побачили кілька моментів, отже, швидкість, наполегливість, що ще важливо для регбіста? Я вважаю, що самим важливим для регбіста має бути його голова. В першу чергу він повинен вміти думати і правильно це робити. А все остальне – це має бути швидкість, витривалість, сила. Ну, знаєте, це вже як складові розуму. Саме головне, щоб був розум. І цього року куди ще збираєтесь? Я не знаю, взагалі, якщо чесно, що вам сказати. Поки не визначено, так? Так, я ще не визначений, не знаю. Я не вирішую, знаєте, куди мені поїхати, а я вирішую вже, коли мені прийде виклик, те, що я викликаний, наприклад, або на збір, або вже на якісь змагання, і тоді я вже вирішую. Ну, так як в мене вибору немає, я, звичайно, з'їду і залишаюсь на все. Добре, ми вам дякуємо за розмову, і хочеться вам побажати, щоб куди ви не поїхали б, щоб ви завжди там вигравали. Дякую за розмову. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітав чемпіон Європи з регбі Вадим Сівок. А ми зустрінемось за тиждень. Хай щастить!